Поліцейські спільно з Державною фіскальною службою викрили чоловіка, що реалізовував на торгівельних майданчиках міста незаконно виготовлені цигарки. За налагодження кримінальної діяльності відповідав мешканець Луганської області. Наразі, за словами старшого слідчого з особливо важливих справ Андрія Мирного, в рамках кримінального провадження призначено низку експертиз, після яких, власне, і буде оголошена підозра. Було встановлено громадянина міста Сєвєродонецьк, який займався оптовою реалізацією зазначеної продукції. За місцем мешкання останнього вилучено грошові кошти, здобуті від злочинної діяльності в загальній сумі близько 400 тисяч гривень. Також були вилучені чернетки із записами стосовно осіб, яких він придбавав ці незаконно виготовлені тютюнові вироби та які він їх збував. В подальшому також були встановлені так звані перевалочні пункти. Це були гаражні кооперативи, що орендувалися на підставних осіб. Саме в них і зберігалися тютюнові вироби. Також правоохоронці встановили, що зловмисник налагодив канал постачання не тільки до Харківської області, а й до інших регіонів України. А мавши вже ухвали суду, правоохоронці провели обшуки вже у Луганській області, де вилучили з незаконного обігу більше 10 тисяч пачок цигарок, близько 240 тисяч гривень та 4 тисяч доларів. Арина Тюхай, агентство телевидения новости.